завтра ми презентуємо власне відеоролик, презентуємо нашу програму на спільнокошті. Хочемо залучити людей, які, можливо, співпрацюють із людьми з інвалідністю. Можливо, це якісь волонтери, які зацікавлені у подальшому співпрацювати, якісь громадські організації, які можуть надати якісь певні ресурси, можливо, там допомогти у організації того самого трансферу, якісь соціальні таксі. Наша мета це власне встановити на фестивалі Республіка три платформи для людей з інвалідністю, спеціалізовані біотуалети, організацію трансферу туди-назад. Минулого року ми встановлювали дві платформи для людей з інвалідністю і встановлювали спеціалізовані біотуалети, також трансфер. Ми побачили, що досить таки зручно їм соціалізуватись таким чином, спостерігати за фестивалем, оскільки вони ну не часто на таких заходах через відсутність видимості простої, звичайної. От, і ми хочемо цьогоріч збільшити цей обсяг людей, тому що розуміємо, що таких людей у місті досить багато.